На Сумщині 16-річна шахістка Аліса Міхеєва організувала роботу клубу «Стратег», де вже другий рік навчає грі у шахи жителів Охтирки та сусідніх сіл. Під час війни приміщення клубу було зруйноване російськими ракетами, проте його робота не припинялась. Вихованці «Стратега» тричі брали участь у змаганнях і завжди повертались з нагородами. Наразі приміщення для занять клубу надала громадська організація «Охтирський молодіжний центр», а обладнання – Чернеччинська громада та ЮНІСЕФ. Можна приходити всім, хто вміє грати в шахи, хто не вміє грати в шахи, хто коли давно грав в шахи, кому 5 років, кому 20, подивитися на дітей, хоча це буде трохи кріпово. А взагалі все класно. От. А хто приходить займатися шахами? Всі приходять займатися шахами, всі обожнюють шахи. Вони можуть брати речі не свої і ставити їх в незрозумілі місця. Отож, що найгірше дивитися за дітьми, щоб вони не зробили шкоди собі або іншим. А коли вони не слухаються, то це діти і це нормально.